Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний озвучив втрати українського війська на війні проти російських загарбників. Про це він сказав під час ветеранського форуму «Захисники перекличка» в ефірі телемарафону. Так, за його словами, нині майже 9 тисяч українських героїв загинули у війні з Росією. Раніше про втрати серед українських захисників говорив президент Володимир Зеленський. Так, 1 червня він сказав, що через війну щодня гине до сотні наших військових.